За даними синоптиків, погода на вихідних хоч і буде переважно похмурою, проте денними плюсовими температурами, а подекуди навіть досить значними, вже наповну натякатиме на наближення весни. У суботу, 18 лютого, на Закарпатті в Чернівецькій, Івано-Франківській, а також у південних та південно-східних областях, термометри покажуть практично квітневі плюс 11. У Київській, Миколаївській, Полтавській, Черкаській та Чернігівській областях буде майже так само тепло до дев'яти градусів. Найхолодніше. Буде на сході та північному сході країни. Стопчики термометрів не піднімуться вище 4 градусів. Уночі на заході та північному заході очікується близько 4 градусів тепла, на півдні та в центрі близько нуля, на півночі до мінус 4, а в Луганській та Харківській областях до мінус 13 градусів. День буде хмарним з проясненнями, можливі невеликі дощі та мокрий сніг. У неділю, 19 лютого, найтепліше буде на узбережжі Чорного моря. До 13 градусів тепла. Урешті Регіонів погода також буде незвично теплою на Закарпатті в Чернівецькій та Івано-Франківській областях повітря прогріється до 8 градусів тепла у решті західних регіонів, а також на півночі, півдні, південному сході та центрі до 6 градусів. На сході та північному сході до 4. Уночі на більшій частині території України температура становитиме близько нуля. На заході та півночі країни неділя буде похмурою з проясненнями, можливі дощі та мокрий сніг.